Так, друзья, будем сейчас оказывать помощь нашему клиенту. Тут что-то кучеряво разговаривают товарищи мусоришки. Ого! Мусора! Друзья, остановили клиента, который якобы где-то там что-то нарушил. Полицейские очень кучеряво разговаривают, походу новенькие. Ну, сейчас мы с Романом все поможем, подскажем, расскажем. Сейчас мы спросим, как дела у негодяя. Добрый день. Можете представиться? Вот. Давайте отойдем в сторону. Доброго дня. Стукало Денис Юрьевич. Все. Можно вас? Так, зачем? Можно попросить его фотографии, потому что уже 4. Ну, просто для беспокойства. А, ну если так, давайте так. Тарас Владислав Олегович? Тараса Владислав Олегович, полицейский УБП Харківської області. Скажите, пожалуйста. Скажите. Я вибачаюсь. Що ви? Я представляю інтерес з водієм. Вот водитель ваш. Так, це пасажир. Ну, он не увидел его. Скажите, пожалуйста, а что вы не хотели представляться? Чого? Я сразу представился. Но он мне говорит, что вы не называете ни фамилию, ничего. Если так сталося, я могу сразу вибачитися, звичайно. Все, я хорошо. На першу вимогу. Вітай! Сюда. Згідно 18 статті, на питання взагалі. Я не знаю. Та ему не должен представляться никому. Он не должен говорить, кто что. Это чому так? Ну вот потому что он не должен. Но он же не должен представляться, кто, где, как и как. Якщо є законні чинні законодавства. Ладно, давайте по суті скоєного правопорушення. Скажіть, будь ласка, де ви були в той момент, коли вроді би даний автомобіль нарушав? Ну, по-перше, я не стверджував, що даний водій керуючи транспортним засобом Микита, НМ. Я не стверджую, що ця людина щось порушила. Я сказав, що є наявна інформація, а саме відео з реєстратора. Є відео, на якому, як на мою суб'єктивну думку, як інспектора, я вважаю, що водій міг порушити правила дорожнього руху. А саме на виконання вимог знаку 3.15, 13 тонн заборона. Владислав, правильно? Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, где вы были в тот момент, когда данный автомобиль якобы совершил правопорушение? Ну, я не могу вам назвать точную адресу. Нет, скажите, пожалуйста, вы ехали позаду. С Холодной горы именно? Так, так, позаду. Именно за ним ехали? Мы сами за ним ехали. Скажите, пожалуйста, где у нас там знак висит? Над, как это называется? На высоту, Где такой крутик. Перед вот этим мостом? Это левый. И вы именно ехали с Холодной горы? Так, так, так. И по Полтавскому шляху ехали. По Полтавскому шляху? Да. Четко за этим автомобилем? Не четко за ним. Не, вы себя запитали, не... Роман Батькович, ваш выход. Не чітко. Побачили це авто, зупинили водія. Так, так. Реєстраційний документ, щоб звірити ваги. Можливо, там вага менша. Звичайно, мать на це право. Скажите, пожалуйста, какое вы отношение имеете к вантажу? Вы же не Укртрансбезпека, вы знаете об этом? Так нам не потрібен вантаж. Вам регресивные документы не потрібні для того, щоб знати, яка вага в нього. Знаете чому? Потому что вы еще не доказали, что он нарушил. Я вибачаюся, вас не хочу. Тонусе, можеш показати відео? Так, будь ласка, хай... О, айфончик, хорош айфончик. Давайте, ходимо. Хто не казав, що водій порушив? Просили. Так. Де у нас знак? А де, подождите, знак. Зараз. Так, почекайте, ми не доїхали. Їдемо.
Вот это фура? Да. Лицо. Рост. Знак. Ось ця машина, друга. Оце машина, перевірити вагу. А, оця машина. Можливо, вона менша, і ми пробачилися. Пробачились би і все. І все. Ось цей номер. Оцей номер, так? А можна... Ні, це голова номер, голови, а то номер причепу. Номер причепу. Все. Ніякої ситуації немає. Скажіть, будь ласка. Под этот знак можно ехать или нет? Есть, вага. Скажите, пожалуйста, под этот знак можно ехать или нет? Там либо да, либо нет. Я могу сказать, да. Так, звичайно, можно. Поки не доказана вина водія, тобто, ну, він може їхати. Це, звичайно, це згідно алгоритму юридичних дій. Ну, тобто, не питання. Громче говорите. Знаходиться в зоні обслуговування підприємства. Так, звичайно, може. Він ж може рухатись? Може. Тільки я ж повинен на цьому якось впевнитися. Тобто, ну, просто наслово я не можу повірити. Ну, якісь нормативно-правові акти, якісь документи, які я дивлюся, це в мене не виникає питань, тобто все. Скажіть, будь ласка, так, ви будете проводити розгляд провадження? На даний час я просто хотів перевірити наявність документів, не більше. Я це... Для чого? Для чого? Він порушив? Я ж конкретно задаю питання. Він порушив? Він не порушив, тому що ще його... Вина не доказана. Звичайно. Ми приїхали з другого кінця міста, щоб ви розуміли. Він шутить? Ну, тому що я спитав у людини, скільки взяти вашого адвоката? 5 хвилин? Просто 5 хвилин. А скажіть, у нього десь ограничення є в тому, що він ожидає? Просто, ну, це знаєте, як не по-людськи, просто я запитую, скільки чекати? Там 5 хвилин, ще раз 5 хвилин. Я думав, це буде безкінечно. Ні, смотрите, навіть якщо б це було безкінечно в КУПАПі, нигде не прописано, сколько должен ожидать так, полицейский. У вас, знаете, что прописано? Скільки, в якому часі повинна винести притягнути особу до відповідальності? 2 місяці. Все. Ви хоч можете 2 місяці чекати, поки приїде адвокат. Ви все зафіксували, дані ви можете встановити любим удобним для вас способом в рамках закону, правда. І все. Но он вам не обязан показывать вот этот, сколько у него весит. Знаете почему? Потому что вы не Укрзанспуспека. Вы не сможете, а хорошо. Я не смогу вам контраргументовать, потому что я не працював у Укрзанспуспеці, але инспектор має право на перевірку документів водіїв на приїзд частині на території України. В тот момент, если он что-то нарушил, правильно? Ні. Або якщо є наявність, тобто третій пункт... 35-й? Ну так, звичайно, чому ні? А які у вас наявні докази? Так я ж показав. Відео з відеоростату, відрізок запису. Тобто ви подивилися вже... А чим цей реєстратор передбачений? А чому він повинен бути передбаченим? Роман Батькович, скажите, пожалуйста, у нас же видеорегистраторы на территории Харькова и Харьковской области запрещены, насколько понимаю. Распоряжение. Распоряжением по факту. Головы. Дивіться, я просто що за голови вкладатися там для контенту, просто мені цікаво. Є 40 стаття закону України про національну поліцію. Не наказано саме, який повинен бути реєстратор чи не реєстратор. Там, в смысле, у вас 1026. У вас є наказ, наказ, не доручення вже, а наказ 1026, в якому чітко прописано, чим поліцейський має право користуватися. Це раз. Якщо ми так углубились уже так в докази, не докази, то одні поліцейські запрещають з регістраторами їздити людям, допустим. Ну, слава Богу, у нас уже ця тема ушла. Но при этом полицейские могут с ними ездить. Я вам скажу, что вам 40-я статья это не разрешает. Потому что как наказ, не наказ, а это, распоряжение, вернее. Ну, насколько мне известно, оно распространяется на всех. Дивіться, закон має більш вищу юридичну силу, ніж распоряджение. Не вопрос, 1026 тогда у вас только работает.
1026 у вас є чітко написано. Я при цьому працюю 40-го стаття закону про поліцію. Я просто аргументую з вами, спокусь. Ну, превентивні заходи, 31 стаття, 9 пункт. Поліцейський має право використовувати технічні та фото-відеоматеріали. Ми все це прекрасно знаємо. Ми готові к этому, поймите. Ви просто, понимаете, останавливаете человека, якобы фура едет, да, 13 тонн, и вы сразу требуете документы для того, чтобы привлечь особу до ответственности. Вы не входите в положение. Я вас перебью, но такого не было. Я понимаю, что, возможно, что сталося в Италии, потому что так, справді, на мою суб'єктивну думку, якось непропорційно реагував на мої запити. Знаєте, я представився, підійшов і сказав, я хочу перевірити на якісь документи ваші. Скільки разів я просив тобі передати фамілію? Зараз. 5, це точно. Ви говорите, я представлятися не буду. Я слышав в телефон. Ну я слышал в телефон, я представляться не... Тобто я так і сказав, я представляться не буду. Ну Тарасенко, ваша ж фамілія? Тарасов. Ой, Тарасов, я сказав, що кому вам? Ви сказали, ні. Я сказав, ну не буду представлятися, тому що не знаю, який. А коли Віталій, ну як представився людина, я ж не бачив документи ще, я попросив його вийти на тротуар і сказав, чи можна я там перевірю ваші документи. Віталій попросив, представтесь, будь ласка. Звичайно, дістав посвідчення, показав все на питання. Тобто я не бачу цього моменту, не зафіксував якось у своїй пам'яті, щоб я не представився людині. Ну ладно, це не столь уже важна проблема. Сама суть такова, що непосредственно третя рота, непосредственно, бувають ще другі роти, іменно колбасят по фурам. И колбасят не просто так, а именно без разбирательства. Ну это я своим... И жаргонно разумею, что колбасят. Своим же. Специально зупинув, чтобы что? Ну, чтобы что? Ну, чтобы доколупаться до человека. Мне какие-то интересные выписывают постанову, или что? Ну, я, если бы побачил, что документы все в порядке, я бы пожалуйста... Хорошо, вы бы увидели, я скажу, как было бы. Вы бы увидели тоннаж головы, увидели бы хвоста, скалькулировали и сказали, о, уважаемые, все, тут свыше 13 тонн. И была бы постанова, правильно? Ну, если бы я все побачил. Ну, допустим, так. Давайте так, вы побачили. Если бы я побачил, звичайно, так. И все, на этом заканчивается, да, все? Ну, я привык бы розгляд справи, знайомив людину с правами, и после того, как він бы скористався або скористався цими правами, я б закінчив розгляд справи. Так, винесив би постанову, а саме штраф 340 гривень. Так. А ви, к ТТНК маєте якесь отношення? Наскільки я знаю, так. Чем ви можете аргументувати, що ви маєте отношення к ТТНК? Прохати не буду, але я інспектор, який перевіряє документи водія. Ну, як це? А ви хотіли? Смотрите, в пункте 2.1, 2.4, скажите, ТТНка есть? Нет. Какое вы отношение имеете тогда к ТТНку? Понимаете, на каждый ваш вопрос будет достойный ответ. Я вам так скажу, что если у меня нема, я пробачу, я улыбаюсь. Ничего страшного, что тут такое? Просто бывают люди, думают, ну вы на позитиве, ну пожалуйста. У меня нуль сенсу кому что-то выписывать, если нема законных причин. Тому, если вы кажете, что ну, нема у переліку, что саме має перевіряти, частично з вами згоден. Не знаю. Ну, повинен підвищити свою кваліфікацію. Може бути. Може бути. Но я вам объясняю, я наблюдаю эти картины здесь постоянно. Потому что это у нас постоянно на потоке, понимаете? Постоянно на потоке эти грузовые машины. И даже хорошо. Как вы предлагаете водителю 13 тонн висит перед мостом, да? Ну да, мы перед мостом. Допустим, он видит этот знак. Видит этот знак. Скажите, пожалуйста, он пытается остановиться. Его действия. На мосту он развернуться не может. Что ему дальше делать? Водія немає навігатора грузового чи не автомобіля.
Ну, наверное, нету. Наверное, нету. Я не знаю. Ну, наверное, нету. Что ему делать в этой ситуации? А первый перекресток налево, выше возле шашлычки. Релеево. Понимаете, тут палка в двух концах. Вы как бы и правы, и как бы не правы. Потому что вы в априори не можете определить, какой у вас тоннаж. Вот вы не можете определить. Вы только определяете, когда смотрите полную массу головы и полную массу хвоста. Плюс вы еще все требуете ТТН. А для чего вам ТТН-ка? Чтобы понять, сколько там веса еще внутри. Можно вот тут и... Я все это, поверьте, я это все знаю, я знаю, как это все действует. Значит, я просил, водителя, запросил, чтобы делать категорию, смотрите, то есть просто отдать все. Вы можете просто ему выписать 126-ю, что водитель отказался, я вам просто объясняю, что вам придется просто в суд прийти и доказать обратное, что вы правомерно выписали. Ну, если это я вам самый худший вариант. Чем мы немає потреби? Немає ніякого принципу, нам потреби. Поэтому я предлагаю как бы друг другу пожелать счастливого пути и все. Вас никто не заставляет там извиняться, и мы разошлись. Мы поехали в суд дальше. Он поехал, потому что у него РЭП работает. Потому что он везет продукцию. По маршруту. Я ж не питаю, я розумію, що він на роботі. Питання в тому, можете ви показати документи, то поїхати далі. Ну не буде, я ж вам сказав, які у вас є варіанти. Виписати 126-ю, визвалися на оперативну групу. Поэтому как-то так. Добре, давайте я офіційно відповім. За відсутності доказів на відеофіксації робота справа припиняється. Вибачте за підтримку. І будь ласка, на все добре. Друзья, никогда не соглашайтесь на то, что вам меняют. И всегда требуйте адвоката, требуйте его переноса дела. Потому что если вы не сделали перенос дела, автоматически все рушится. Вы получаетесь и соглашаетесь с этим постановлением. В принципе, как-то так мы поехали дальше.